Гість у нашій студії сьогодні Руслан Осипенко, дипломат-експерт-міжнародник, і з ним будемо обговорювати цю тему. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Вітаю, ми з вами слухали якраз сюжет і зосередили увагу на вислові «Ми поважаємо суверенітет, він є недоторканним», моїми словами передам, і те, що вони засуджують війну. А як ви вважаєте, а як тоді сприймати оці заяви, які з угорського суспільства лунають про те, що Закарпаття наше? Ну, це дипломатична гра і реальна політика. Це два напрямки одночасно, які живуть, скажімо так, в одному суспільстві. От. Офіційно вони так визнають, вони ж члени ООН, вони члени НАТО, члени Європейського Союзу. Щоб зберегти обличчя своє, вони кажуть так, ми за норми і стандарти, які прописані в статуті ООН, що ми за ваш суверенітет і територіальну цілісність. Але, якщо ви впадете, ми дуже будемо раді частину Закарпаття, значить, забрати собі. Про це заявляють праві партії. Але у них завжди є відмовка, що вони не користуються там популярністю. Значить, це не мейнстрімні, це опозиційні партії, знаєте, можна сказати так. Але якщо партія представляє частину суспільства, значить, в суспільстві є такий інтерес. Тобто, це фактично територіальна претензія. Тому треба обережно до цього ставитись, з розумінням, враховуючи взагалі тренди, які будуть розвиватися після перевиборів в 2024 році, а їх буде більше 70 країн, перевибори. І тренд на те, що або будуть приходити до влади крайні праві, крайні ліві, або будуть збільшувати свої рейтинги в країнах. Подивіться, Нідерланди, Німеччина, Італія, там, Румунія, Словаччина, будь-де. Тобто, по всій Європі. Чому така тенденція? А тенденцію підготував Кремль. Кремль, сформувавши кризи, продовольчу кризу, це інфляція, наслідки, збільшення, рост, здорожчання продуктів, міграційна криза. Європейці фактично втратили чи підірвали свою солідарність, коли не могли поділити квоти на розподіл цих мігрантів. Подивіться, та ж Угорщина чому пручалася? Вона казала, я не буду брати мігрантів, хоча треба було розподілити квоти, і кожний там по квоті, кожна країна мала взяти мігрантів. Все, солідарність втрачена. Що потрібно було Кремлю? Це щоб було розхитати політичну ситуацію в Україні, щоб Європа втратила солідарність і не підтримувала Україну, ну і щоб в дискусії пішла в якісь політичні Сполучені Штати. Все. І тоді Росія перемагає Захід, кинувши фактично виклик в грудні 21-го року. Дайте нам сферу впливу до лінії 97-го року. Вона перемагає і бере Захід теплим. Але не все так сталося, як у них планувалося. Да? Україна стала пручатися і стала єдиним фронтом. Європа зараз бореться і мінімізує негативні наслідки оці, хто підриває. Подивіться резолюцію Європарламенту, яка сказала, що Орбана і Угорщину позбавлять взагалі права слова, якщо він буде проводити послідовну, деструктивну політику, яка підриває цінності Європейського Союзу. Це говорить про те, що європейці прокинулися і зрозуміли, куди їх б'ють, скажімо так. І ці вузькі місця треба закривати. От вони почали закривати ці вузькі місця. Тому вони не в мейнстрімі, Угорщина. От, Європа буде боротися, і Європа буде підтримувати Україну. Вона буде надавати допомогу Україні. Тому угорці зараз так, знаєте, дали трошки задню заяви, подивіться, головного політичного радника Орбана, що ми готові до компромісу і не будемо блокувати фінансову допомогу Україні. Тому що вони зрозуміли, що вони не в мейнстрімі, проти них 26 членів Європейського Союзу. Але все ж таки сам візит Сіярто до України, про що він сигналізує? Сигналізує про те, що Угорщину притисли і вимагають від неї конструктивізму. І вони приїхали домовлятися? І вони приїхали продемонструвати, що вони готові до компромісів. Але чому вони готові до компромісів? Тут дві обставини. Не тільки тиск Європейської комісії, Європейського Союзу, всіх 26 членів, чи там 25 членів Європейського Союзу. Тут є задумка стратегічна у Орбана. Орбан, розуміючи тенденції, він вже розумний політик такий і хитрий політик. Він, розуміючи те, що змінюються тенденції всередині Європейського Союзу, він хоче очолити оці праві, і крайні праві, і крайні ліві рухи після виборів Європейського парламенту. Він знає, що їх прийде більше, що частка їх збільшиться, і він через них, він хоче очолити цей рух. Я думаю, що по завданню Кремля, для того, щоб зсередини змінити політику Європейського Союзу.
коли всі крайні праві об'єднаються, консервативні сили, крайні праві, крайні ліві в Європейському парламенті, оновленому після червня 24-го року, і Орбан зможе очолити цей рух, він буде диктувати взагалі всьому Європейському Союзу. Він всіх на каву буде відправляти, 25 членів Європейського Союзу, а не його на каву будуть відправляти. У нього є задумка. І тому на сьогодні, на короткий термін, йому треба проявити конструктивізм, йому треба продемонструвати, що він по ключовому на сьогодні і актуальному питанню для Європейського Союзу, він також конструктивний, він не буде підривати солідарність. Але це тимчасове явище. І водночас для відновлення добросусідських відносин, як сказав Сіярто, тому що останнім часом він визнав, що погіршилися, вони не добросусідські були наші стосунки двох країн, вони одразу виклали перелік з 11 пунктів, мені здається, так, щодо прав нацменшин. Наскільки цей перелік є до виконання можливим, як ви вважаєте, українська влада, і що там є такого небезпечного? Щоб зрозуміти, не вдаючись в деталі, зрозуміти політику Орбана, кабінета Орбана до України, я вам скажу так, він, які б ми 11 пунктів чи 25 пунктів не виконували, він цей інструмент не втратить. Для нього це інструмент тиску на Київ і на Брюссель. Він в жодному разі його не втратить. Подивіться, що було перед засіданням, чому я так впевнено кажу про це. Що було перед засіданням Європейської Ради, коли розглядалося питання євроінтеграції України? Зелене світло на початок перемовин. Ми виконали все. Ми прийняли всі законодавчі акти. Ми ОТП-банк вивели там з списку спонсорів війни. Все зробили, все, що необхідно було. Навіть угорська меншина звернулася до Орбана безпосередньо з листом, що не блокуйте євроінтеграційні процеси України, дайте зелене світло. Це говорить про те, що вона була задоволена тим, що прийняли які зміни до законодавства там по навчанню, по мові, по всьому. Не було питань. Орбана ж ніяковів, знаєте, він не відповів нічого. І зараз знову виникає візит, ми вимагаємо нових прав. Яких нових прав, якщо лист був від меншин, що вони задоволені, що все нормально у них є? Ні, він не втратить цей інструмент. Для чого це робиться? Для чого Орбан концентрується на навчанні, щоб вони навчалися саме угорською мовою. Спілкувалися в побуті, це означає, що ментально вони є частиною Угорщини. Політично вони живуть на території України, але ментально. І куди вони поїдуть, якщо вони не знають української мови, вони будуть навчатися в українському університеті? Ні, вони поїдуть в угорський університет. З ким вони будуть робити бізнес? З угорцями. Тобто повністю зав'язує цей регіон через мову, зав'язує на... Фактично формує лояльну угорську меншину, лояльну Угорщині. Він ніколи не втратить цей інструмент. Він буде ним користатися. А як буде користатися? В залежності від обставин геополітичних, як вони будуть складатися. На його користь, там, на користь Москви чи на користь Європи. Якщо на користь Європи, значить менше буде говорити. Якщо на користь Москви, він буде піднімати постійно це питання і в Брюсселі, і в Києві, і тиснути на нас. Про результати візиту пропоную послухати від нашої гості, яка доєднується до нашого ефіру. І це ми обговорюємо з Марією Мезенцевою, народною депутаткою, заступницею голови Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, бажаю всім здоров'я! Отже, розкажіть нам, яку оцінку можете дати цьому візиту і чи почули ви важливі для нас повідомлення? Однозначно дуже потужний і дуже важливий, я би назвала, історичний візит, адже Петер Сіярто, як міністр закордонних справ, дуже давно не був в Україні, я навіть не згадаю, коли це було, але безпосередньо з ним ми зустрічалися дуже часто на полях Пар'є, де працюємо плідно з угорською делегацією, як в різних комітетах, так безпосередньо над резолюціями стосовно агресії Росії проти України, яку угорська делегація всі резолюції дуже активно підтримувала. Чому для нас цей візит є важливим? По-перше, він є підготовчим. Вчора голова Офісу Президента Андрій Єрмак і наш міністр закордонних справ пан Кулеба провели дуже плідну дискусію, але не тільки вони. До неї долучилися безпосередньо представники нацменшин,
це величезна кількість людей, яка проживає безпосередньо в регіоні Закарпаття. Якщо говорити про угорську нацменшину, це близько 135 тисяч дорослих і дітей. І це стосується також лідерів церков. Чому це важливо? Як ви пам'ятаєте, український парламент проголосував вже 3 законопроєкти, які стосуються прав нацменшин в Україні. Як голова комітету рівності і недискримінації в ПАРЄ, ми маємо відзвітувати про гарні перемовини з Венеційською комісією на минулому тижні в Раді Європи, до якої долучились і угорські представники, і румунські, і ми вперше почули дуже позитивні відгуки стосовно загального підходу України до імплементації цього законопроєкту. Як ви пам'ятаєте, це був пункт номер 7 нашої дорожньої карти до відкриття перемовин по членству з ЄС. Мають 10 днів зараз наші міністерства закордонних справ Угорщини і України підготувати на найвищому рівні зустріч президента Зеленського і прем'єр-міністра Орбана. Дуже важливо, що міністр закордонних справ Угорщини Сіярто зазначив непохитну підтримку української незалежності, територіальної цілісності та найближчого закінчення війни і агресії і пошуку миру. Ну, а пошук миру уже знайдено. Це мирний план президента Зеленського. І угорську сторону також запрошують долучитися. Ба більше, про парламентарі угорської сторони на теренах ПАРЄ вже підтримали мирний план президента. А це означає, що є підтримка спецтрибуналу за злочин агресії, повернення депортованих українських дітей, робота над питанням екоциду і, звісно, реєстр збитків, відшкодування для кожного українця, українки, які постраждали від збройної агресії. Тому ми долучимося на парламентському рівні і допоможемо нашій виконавчій гілці в облаштуванні подальшої вагомої співпраці. Пані Марія, а як тоді можна скомбінувати, от ми хочемо добросусідських стосунків і водночас ми чуємо заяви напередодні візиту, до речі, від лідера ультраправої партії «Наша Батьківщина» про те, що Закарпаття воно наше? Я думаю, що такі заяви не слід сприймати серйозно і треба дослухатися все-таки до тих важливих меседжів, так, які ми почули від офіційних очільників, а вони дуже чіткі, вони ще раз підтверджують нашу вагому співпрацю і, як я зазначила, незалежність, територіальну цілісність України. Думаю, такі речі, ну, це є питанням, які треба, щоб розслідували безпосередньо правоохоронні, допустимо, органи. Але ще є один елемент, це наш пакет, точніше не наш, а пакет Євросоюзу в рамках Ukraine Facility. Це 50 мільярдів євро, які призначені для 3 наступних фінансових років, включаючи і 24-й. І тут ми маємо позитивні сигнали з Брюсселю, від Єврокомісії і від очільництва ЄС стосовно того, що все-таки він буде прийнятий на саміті ЄС 1 лютого, чого ми дуже чекаємо. Нагадаю, саме Угорщина продукувала певні, ну, такі двоякі, як ви кажете, меседжі, так, і протидіяла ухваленню цього документу. Дуже приємно, що ЄС, попри всі виклики, знаходить інструменти для того, щоб показати, що єдність ЄС існує. І нагадаю телеглядачам, буквально вчора були перепідтверджені на наступні 6 місяців абсолютно всі санкції, які існують проти Росії з 2014 року. Дякую вам за те, що доєдналися і за вашу розповідь. Це була Марія Мезенцева, народна депутатка, фракція «Слуга народу», заступниця голови Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. І у Брюсселі тривають приготування до спеціального саміту лідерів ЄС. Цього четверга Єврорада обговорюватиме подальшу фінансову підтримку України на 50 мільярдів євро. У грудні це рішення зазнало фіаско через позицію Угорщини. Чи не заблокує країна допомогу і цього разу? Та який план Б готують в ЄС на цей випадок? Ірина Іванова розкаже.
Суперечка між Брюсселем і Будапештом точиться довкола перегляду бюджету Євросоюзу. З нього Єврокомісія пропонує надати Україні 50 мільярдів євро, затвердивши спеціальний фінансовий механізм. Київ розраховує цього року отримати 18 мільярдів із цих коштів і частково закрити дефіцит свого бюджету. Довгострокова допомога Україні розрахована на 4 роки – до 2027-го. Її планують надавати в рамках нового фінансового інструменту – Ukraine Facility. Це комплексна програма для підтримки соціальних виплат, відбудови та реформування України. 17 мільярдів євро з цих коштів – це гранти, а решта – позики. Київ на прохання Єврокомісії напрацював так званий план з використання цього фінансового інструменту. Кошти надаватимуть відповідно до його виконання. Напередодні в офісі Віктора Орбана підтвердили, що Угорщина запропонувала ЄС певний компроміс, який дозволить профінансувати допомогу Україні в межах бюджету. Балаш Орбан, головний політичний радник угорського прем'єра, процитував публікацію в газеті Financial Times, в якій йшлося про нібито намір Брюсселя обвалити економіку Угорщини у разі блокування допомоги для України. Брюссель вдається до шантажу проти Угорщини, наче завтра не настане, і попри те, що ми запропонували компроміс. Як повідомляє Financial Times, міністр Угорщини зі справ Євросоюзу Янош Бока сказав, що Будапешт надіслав нову пропозицію до Брюсселя в суботу, вказавши, що тепер він відкритий до використання бюджету ЄС для пакету допомоги Україні та навіть емісії спільного боргу для його фінансування, якщо будуть додані інші умови, що надають Будапешту можливість змінити своє рішення в подальшому. За даними журналістів Financial Times, один із посадовців ЄС розробив конфіденційний план, за яким Угорщину можуть повністю відрізати від фінансування загальноєвропейських програм. Офіційного підтвердження цієї інформації немає, так само, як і відносно отриманої пропозиції. Утім, це не перша публікація західних медіа про заходи, які розробляє ЄС відносно Угорщини через блокування допомоги для України. Днями видання «Політико» з посиланням на кількох дипломатів написало про можливість позбавлення Угорщини права голосу. Це дозволяє зробити 7-ма стаття договору про ЄС. І прем'єр Орбан цю загрозу усвідомлює, вважає угорський політичний економіст Золтан Погаца. ЄС насправді не хоче йти проти країни-члена. Тож поки лідери можуть, хоч і з великими труднощами, вписати Угорщину в загальну картину. І поки Угорщина підтримує рішення, навіть попри погрози накласти вето, я не вважаю, що інші держави-члени підуть проти цієї країни. Але якщо Угорщина надалі буде раз за разом використовувати своє право вето, ситуація може змінитися. І я думаю, що прем'єр-міністр Віктор Орбан це добре усвідомлює. Це обмежує його в тому, як далеко він може зайти, користуючись правом вето. Попри спроби досягнути згоди між усіма державами, лідери ЄС готують альтернативні варіанти фінансування України на випадок відмови Угорщини. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». А ми продовжимо обговорювати тему Угорщина-Україна з нашим гостем. Сьогодні в студії Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник. І перш ніж перейти до позбавлення голосу Угорщини, хотіла би вашу думку почути про ймовірну зустріч Зеленського і Орбана. В них вже була коротка зустріч. Вона була неофіційна, але вони перетнулися. Як ви вважаєте, а якою має бути розмова? Якими мають бути аргументи, щоб переконати людину, яка, ну, вочевидь, на гачку Росії? Ну, мені сподобалася зустріч з Робертом Фіцо попередня, де було оголошено, що це політика нового прагматизму. І вона виявилася вдалою. Коли ви розумієте, що головне для будь-якого лідера в будь-якій країні, навіть в демократичній, зберегти свою владу. Вони ж всі політики, всі хочуть переобиратися. Для того, щоб переобиратися, вони мають дати щось народу. Тільки який сценарій вони обирають, негативний чи конструктивний, наче негативний, як Орбан обрав, да, захищаючи, я вас захищаю від України і захищаю від Брюсселя, тому що він тисне. Це негативний сценарій, а можна позитивний. Ось ми розвиваємо стосунки з Москвою, нам дешевий газ дають. От вам приклад позитивного сценарію. Так от Україна пропонує позитивний сценарій для Орбана, для зміцнення його влади. Що вони можуть давати? Вони не хочуть зброю давати. Ну, нехай не дають. У нас величезні проекти. Зараз ми будуємо лінії оборони величезні. Да? Інженерну техніку вони можуть постачати? Можуть. Якусь обладнання, сировину для того, щоб облаштовувати ці всі рубежі, можуть в якихось спільних проєктах брати участь, заробляти кошти угорський бізнес? Може. Чи відмовиться угорський бізнес від цього заробітку? Я думаю, що не відмовиться. І ці гроші підуть в Угорщину. Далі.
ну, війна, гуманітарна допомога, допомога в інших сферах, там медицина, це розвиток, це обмін технологіями, це розвиток і Угорщини. Угорщина виграє, Україна виграє. Після війни відбудова. Величезна кількість проєктів, величезні гроші, інвестиції, які будуть заходити в Україну і які можуть освоювати угорські бізнесмени. Можемо ми запропонувати угорцям частку на ринку на різних напрямках? Можемо запропонувати. Відмовляться вони? Не відмовляться. Буде конкуренція. Тут будуть сильні компанії. Німецькі, французькі, італійці. І безперечно, Угорщина, яка деструктивну позицію проявляла, вона б не потрапила до цих проєктів. Якщо вона буде проявляти конструктивну позицію, ми також можемо конструктивно підійти і запропонувати щось Угорщині. І під час війни, і після війни. Тому це прагматизм, це політика нового такого прагматизму. І я думаю, що треба пропонувати і будівництво інфраструктурних проєктів, і енергетика величезна потребує у нас і величезних інвестицій, і будуть спільні проєкти, тому що ми взагалі концепт будемо по енергетиці міняти. Якщо у нас була там централізована енергетика, да, теплоцентралі, атомні станції, і від них потім мережі, які покривали всю країну. Зараз буде диверсифікація. Регіон буде забезпечувати себе. Там будуть будуватися меншого розміру станції. І уявіть собі, скільки це проєктів, щоб покрити, масштабувати і покрити всю Україну. Угорщина може взяти участь, може заробити кошти, а Орбан може зміцнити свою владу і реалізовувати свої стратегічні цілі в Європейському Союзі. Будь ласка, залучайтесь і заробляйте тут гроші. Але ви маєте лояльно ставитися, і ми маємо домовлятися. Ну, тобто всі питання якісь складні, ми маємо вирішувати вдвох, спокійній ситуації, не виносячи це як інструмент тиску політичний, знаєте, на Україну там, і підкріплюючи от виступами там крайніх правих, що ми заберемо у вас Закарпаття. Це не конструктивна позиція, а ми пропонуємо конструктивізм і пропонуємо вам також діяти, як і ми. Тобто ідея зацікавити Угорщину в мирній Україні, аби Абсолютно. Вона відійшла від Росії і таким чином теж її ослабила, тому що вони просто можуть потім тут заробити. Ну, цікаве. І ідея, поговоримо, продовжимо і про це говорити після нашого сюжету. Адвокат для України, генсек НАТО Єн Столтенберг цими днями у Вашингтоні, зокрема для того, аби умовити конгресменів пришвидшити виділення допомоги Києву. І перші повідомлення щодо цього вже пролунали від першої особи Альянсу і від Держсекретаря США, з яким він зустрівся. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розкаже більше. Найважливіше, що і переговори Столтенберга і Блінкіна, і взагалі цей вашингтонський візит глави Альянсу, він дуже сильно наповнений українськими питаннями, українською тематикою. Ну, наприклад, велику частину вівторка якраз генсек НАТО проведе тут, у Конгресі, і говоритиме з конгресменами про Україну, про допомогу, про новий пакет. Ті аргументи, які, можливо, законодавці не хотіли через політичні суперечки чути від представників американської адміністрації, вони, в принципі, готові і почути, і обговорювати із генсеком НАТО, оскільки він фігура нейтральна. Ну, і з того, що вже пролунало, держсекретар Блінкен, вийшовши разом із Єнсом Столтенбергом до преси, по-перше, сказав, що американська адміністрація почала бачити наслідки для фронту. Наслідки того, що Конгрес тягне із пакетом допомоги. І головний дипломат Америки не вдавався до якихось деталей, до якихось подробиць, що зрозуміло, що, в принципі, правильно. Водночас, своє занепокоєння він просто зобов'язаний був висловити. Ну і давайте послухаємо, як це було. У нас зараз закінчилася військова допомога, яку ми надавали Україні. І ми навіть бачимо деякі реальні свідчення того, що це означає для розвитку подій на полі бою. Водночас, якщо США не виконають своїх зобов'язань, то і європейцям, і іншим партнерам стане складніше продовжувати робити те, що вони робили. Блінкен наголосив на головному принципі. Він якраз каже, що двері НАТО, на думку Америки, на переконання Америки, залишаються для України відчиненими. Давайте послухаємо. Я думаю, що процес, який ми спостерігали в рекордно короткі терміни, спочатку з Фінляндією, а тепер і зі Швецією, демонструє, що двері НАТО, як і раніше, відчинені, в тому числі і для України, яка стане членом НАТО.
Зрозуміло, що є, існує, може виникнути цей так званий фактор Угорщини. Але цікаво, дивіться, зараз те, що відбувається із вступом Швеції до НАТО, у Держдепі розраховують, прямо про це кажуть, що Будапешт незабаром ратифікує заявку Швеції на вступ до Альянсу. Кажуть, це станеться просто найближчими тижнями. Ну і щодо самого Альянсу, це цікаво, це важливо. Столтенберг під час цієї зустрічі з Блінкеном озвучив, в принципі, основний аргумент, який він тими чи іншими словами в тих чи інших формулюваннях буде повторювати під час всіх зустрічей тут у Вашингтоні, зокрема і в Конгресі. І він, пояснюючи, каже, що меседж, який він прагне донести до американських політиків, що США мають діяти не лише для України, не лише для нас з вами, а і мають продовжувати допомогу Києву для того, щоб знищити військові потужності, військові можливості Росії, для того, щоб підвищити, як він каже, ось тут процитую, можливості і підвищити безпеку НАТО в цілому. Тобто він каже, і ціна питання набагато вище, і завдання куди більш амбітне. Теж пряма мова, будь ласка. Надання допомоги Україні – це не благодійність, а інвестиції в нашу безпеку. Витративши невеличку частину американського військового бюджету, США передали Україні зброю, яка дозволила знищити значні військові можливості Росії, не відправляючи на поле бою жодного американського військового. Ну і ще з важливих аргументів, які вже наводить і збирається ще наводити в розмові з конгресменом Столтенберг, він якраз каже, що будь-яка, навіть маленька перемога Росії, вона би дала дуже хибний сигнал ворогам Америки. Він каже, що цей сигнал могли би почути, могли би використати і Іран, і КНДР, і, наприклад, Китай, для того, щоб всерйоз задуматися щодо нападу на Тайвань, це могло би його наблизити, і тому настільки важливими є асигнування. Всі ці розмови будуть якраз у вівторок тут, в Конгресі, із, зокрема, із сенаторами, яким голосувати за пакет. Ну, щонайменше, оскільки він є фігурою неполітичною, готові будуть це обговорювати, готові будуть сперечатися, можливо, із генсеком НАТО. Ну, а результати, про них ми можемо почути, у всякому разі є такі сподівання, вже за кілька днів, щонайменше на цьому тижні. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Гість у студії сьогодні Руслан Осипенко, дипломат-експерт-міжнародник. І хочу процитувати з сюжета Дмитра. Це сигнал ворогам Америки. А для трампістів ті ж самі вороги, як і для демократів. От ці заяви, ці виступи Блінкена, Столтенберга, вони можуть активізувати Конгрес? Чи все ж таки буде такі місяці і терміни, як березень лунати, тоді сядемо голосувати, листопад, коли вже вибори проведемо? Деструктивну роль тут відіграє Трамп з його групою МАГА у республіканців. Make America Great Again. Подивіться, Трамп тільки доходять в угоді до яких спільних, знаходять спільні точки дотику, республіканці і демократи, з'являється чи Техас у нас, коли губернатори республіканські, значить, не підпорядковуються республіканській владі і на свій розсуд там захищають свої штати, чи ще якесь, чи він особисто напряму каже не ставити це питання, як спікеру казав, там не ставити це питання допомогу про Україні. Тобто він особисто блокує, давайте чесно казати, він особисто блокує допомогу. Для чого? Тут два може бути сценарії. Перший сценарій, він хоче залишити цей інструмент для себе, коли він приходить до влади в 25-му році і сказати, от ви були нерішучі, у вас не було плану перемоги Росії, ви не казали про сценарій перемоги, не давали достатньо зброї, цідили її там, а ось я прийшов, все дав, все переміг і за один день домовився. Як уже там домовився, обмін території на мир, це вже про це ніхто не скаже, але Трамп переможець. Це для нього інструмент політичний. Другий момент – це інструмент, яким він тисне на демократів. Для того, щоб бити їх до самих виборів. Неважливо, хто там буде. Байден буде представлений від демократів чи інша персоналія. Це для нього інструмент. Тому він не хоче, щоб було закрито питання по захисту кордону. Щоб це було проблемним питанням лишалося, і проблемне питання допомоги Україні. Він розуміє, що Ізраїль більш-менш вийде з цієї ситуації, а з Україною це важливо для Америки, це національний інтерес Америки, тому що йдеться навіть не про погані сигнали, я б сказав, а йдеться про збереження лідерських позицій в західному світі Америки. Тому що оцей
оця система безпеки, побудована Сполученими Штатами по результатах Другої світової війни, вона буде поставлена під сумнів. Якщо Штати усуваються і перестають бути лідером, все ставиться під питання. Тоді цей Pax American, він руйнується взагалі. Це європейці мають більше тоді взяти на себе відповідальності, фінансувати політичної відповідальності, а вони не готові. У них не завершена реформа Європейського Союзу, нема безпекового сектору, нема спільної армії, нема невирішені питання міграційні, голосування, да, там може шантажувати та ж Угорщина і блокувати якісь питання. Плюс у них війна на порозі йде. І їм треба здійснювати розширення, готуватися до великої війни і ще й реформувати Європейський Союз одночасно. Тобто це виклики для Європейського Союзу. І якщо Штати ізолюються, то вони не потягнуть відразу три напрямки і фінансувати, і піднімати. І тому і Столтенберг там, і інші міністри закордонних справ, дивіться, приїздив міністр закордонних справ Британії, і Німеччини, збирається туди канцлер поїхати і розмовляти. Тому що, якщо ізолюється, якщо Америка змінює свою зовнішню політику, все розвалиться, не буде солідарності. Євроатлантична солідарність буде під питанням. І лідерські позиції Америки також під питанням. Чи хочемо ми цього? Буде світ інший. І тоді авторитарні режими будуть диктувати міжнародний порядок денний вже. Все. Без війни. Безвідносно, який буде результат українсько-російської війни. Якщо Штати ізолюються, а це Трамп сприяє цьому. І він каже, що і виведу війська з НАТО, з Європи, і взагалі, що ми там десятки мільярдів за океан відправляємо, у нас не вирішена купа питань. Він хотів же ж виходити, була ініціатива з Альянсу. Так, так. Тобто він каже, що він змінить зовнішню політику. А це руйнація демократичного світу взагалі. І принципів, і норм, стандартів демократичних, все. Тоді будуть правити Китай і його Альянс, коаліція. А що от в НАТО серед західних країн в Європі? Які загрози? Зараз ми обговоримо після сюжету. У Фінляндії перші за 12 років президентські вибори чинний лідер держави Саулі Ніїністьо обирався двічі. Тепер його має замінити новий політик. Перший тур уже позаду. Боротьбу за президентське крісло продовжить колишній прем'єр-міністр і кандидат від коаліційної партії Олександр Стуб та екс-очільник МЗС Пека Гаавісто. Другий тур має відбутися 11 лютого. Обидва кандидати мають однакові шанси на перемогу та схожу риторику. Вони, як і попередній президент, планують підтримувати Україну, співпрацювати з НАТО і посилювати обмеження проти Росії. Отже, не вдалося їм визначити переможця з першого туру, як ми називаємо, більше 50% не набрали. Як ви вважаєте, позиція у всіх у них – у всіх кандидатів до нас позитивна, вони нас підтримують так. І Росію вважають ворогом. Так. І показово те, що вони відмовилися від добудови атомних енергоблоків, які будувала в Фінляндії Росія, вони перші відмовилися. Більшість країн в Європі не відмовилися. Росатом зберігає пакет будівництва з 23, здається, блоки. 12 чи 13 Росатом буде будувати чи добудовувати у співробітництві з іншими компаніями, там чешськими, іншими компаніями, добудовувати ці енергоблоки. А що це таке? Це залежність від країни, яка потрапила в інший табір. В російсько-китайський табір, протилежний табору демократичних країн. І що таке атомна станція на вашій території, яка збудована за технологіями вашого ворога? Ви залежні від запчастин, від технологій, ви залежні те, що ми теж відчували від софту. Так, тому ми із Вестінгхаус почали співробітництво розвивати, тому що на нас тисли постійно. Ну, те, що були економічна залежність від ядерного топ-палива, що зберігалася там, і вивезення відпрацьованого і зберігання ВЯП відпрацьованого ядерного палива, це одне. А те, що політично вони ж тисли, ми залежні від них, вони прив'язали нас атомною енергетикою. Тому ми зараз можемо ділитися своїм досвідом. І, значить, передати і тій самій Угорщині, яка хоче будувати в ПАКШ станцію, продовжує будувати, хоча вона член НАТО. І для мене взагалі дивно, як члени НАТО і Європейського Союзу погоджуються після того, що відбулося війни 22-го року, вони продовжують добудовувати, будувати станції ці атомні. Це надзвичайно небезпечна річ для безпеки. Але Фінляндія продемонструвала свою позицію. Вона сказала, ні, ми не будемо будувати, тому що ми в різних, ми демократична країна, ви не демократична, ви змінюєте, скажімо так, підриваєте норми міжнародного права.
все. І тому, незалежно від того, хто там прийде до влади, вони будуть підтримувати нас. Тому що позиція Фінляндії надзвичайно чітка, як і балтійських країн, які нас підтримують. Фінляндія так само дуже чітко визначила свою позицію і буде дотримуватись її. І коротко, наскільки високі шанси, що можуть наземно наступати росіяни на Фінляндію? Вторгнення? Ні, не будуть наступати. Вони отримали там... Росіяни не наступають на сильних. Там, де вони отримали відсіч, вони туди вже не йдуть. Тому вони можуть лякати, там створювати якийсь округ, пересувати туди війська, але вже туди вони не підуть, тому що вони знають, що фіни їм дадуть гарну відсіч. По зубах, як ми кажемо. Ну, я не хотів це казати. Я зрозуміла. Я вам дякую за цікаву розмову і будемо чекати вас у студії знову. І гостем нашої студії сьогодні був Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник.